Вітаю усіх, хто дивиться 24-й канал. Триває насичений інформаційний вівторок. І наступні дві години з вами буду я, Інна Набок. І саме час для оперативних та головних новин станом на цю мить. Тож з них і розпочну, і розповім про те, що польські протестувальники знову блокують кордон, а Україна збільшує виробництво дронів. Тим часом Кулеба їде сьогодні у Агагу. Тож детальніше далі. І гаряче сьогодні вночі та вранці було не тільки на Росії, де горіло і палало, але й в окупованому Севастополі, де представники української воєнної розвідки підірвали електропідстанцію. Частина міста залишилася без світла, про це повідомили в ГУР Міністерства оборони України. Місцеві ж пабліки писали, що вночі жителі міста чули вибухи, після чого в одному з районів Севастополя навіть зникло світло. Також місцеві повідомили, що вранці начебто блимало світло, та зараз перебоїв з електрикою немає. А окупаційний губернатор міста Михайло Развожаєв заявив, що світла не було через технологічне порушення на районній підстанції. А так зване «Севастополь-Енерго» о 7:48 ранку опублікувало інформацію, що вночі 2 квітня просто сталося технологічне порушення в електричних мережах. Тож, як бачимо, сезон весняної бавовни у розпалі, хоча окупаційна влада це, звісно, як завжди, спростовує. Але гаряче там у них і, я так думаю, далі буде. А от у Польщі протестувальники знову заблокували пункт пропуску у Гринів-Долгобичів. Держприкордонслужба, яка посилається на інформацію від польських прикордонників, повідомила, що сьогодні близько 9 ранку на території Польщі перед пунктом пропуску у Гринів-Долгобичів поновилося блокування руху для вантажівок. Українські прикордонники попереджають про ускладнення руху як на виїзд з Польщі, так і на в'їзд. Цей пункт пропуску був тимчасово розблокований 28 березня на період Великодніх свят. Тож будемо стежити за тим, як розгортатимуться події далі. А в Україні міністр цифрової трансформації Михайло Федоров заявив, що у 2024 році Україні вдалося вдесятеро збільшити виробництво БПЛА дальньої дії порівняно з минулим роком. Давайте послухаємо. Більшість дронів, які атакували російські НПЗ, мають радіус дії від 700 до 1000 кілометрів, але зараз є моделі, які можуть пролетіти понад 1000 кілометрів. Міністр також зазначив, що саме від розвитку безпілотників залежить подальший результат. Однак, за словами посадовця, наразі не можна сказати, хто перемагає у технологічній війні. Раніше Федоров інформував, що Україна може виробляти 2 мільйони дронів на рік, але для цього потрібна фінансова допомога Заходу. Та я нагадаю, президент Володимир Зеленський під час прес-конференції за підсумками 2023 року теж розповів, що у 2024 році Україна виробить 1 мільйон БПЛА. В свою чергу, міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин повідомив, що в Україні понад 200 заводів, які у 2024 році будуть виробляти 1 мільйон дронів для Збройних сил України. А от міністр закордонних справ Дмитро Кулеба сьогодні прибуде до Гааги з робочим візитом. Очільник МЗС проведе низку двосторонніх переговорів, зокрема з нідерландською колегою Ханке Брауслот. А також візьме участь у міністерській конференції, яка звучить «Відновлення справедливості для України». Метою конференції є обговорення 7-го пункту відновлення справедливості формули миру та опрацювання результатів документування і розслідування злочинів, вчинених російськими окупантами на території України. Особлива увага буде зосереджена також на подальших кроках на шляху до створення спеціального трибуналу стосовно злочину агресії проти України. На зустрічі будуть присутні прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан, генсек Ради Європи Марія Печенович-Буреч, а також президент Євроюсту і представники Міжнародного реєстру збитків внаслідок агресії Російської Федерації проти України і Міжнародного центру з переслідування за злочини агресії проти України. А за результатами конференції буде прийнята політична декларація. Тим часом Кабінет міністрів України скасував терміни проживання в тимчасовому помешканні для внутрішніх переселенців, що належать до вразливих категорій. А саме, Кабмін вніс зміни до порядку формування фондів житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб.
Проєкт змін розробило Мінреінтеграції. Як пояснює уряд, постанова має на меті надати деяким категоріям ВПО додаткові гарантії, що їх не зможуть примусово виселити із тимчасового житла на час дії воєнного стану та протягом 6 місяців після його припинення або скасування. Таким чином, на внутрішніх переселенців, які належать до вразливих категорій громадян, не буде поширюватись обмеження щодо терміну проживання, яке передбачене абзацом 8 частини 1 статті 9 Закону України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. В уряді також наголосили, що такі зміни спрямовані на посилення гарантій правового та соціального захисту внутрішньо переміщених осіб. А далі про нові санкції. Південна Корея запровадила санкції стосовно 2 російських фізичних осіб і 2 компаній, а також 2 суден через співпрацю з КНДР. Як заявляє МЗС Південної Кореї, під санкції потрапили судна «Леді Ер» і «Ангара», які перевозили контейнери з військовим вантажем, а також російські компанії «Інтелект» і «Содействіє» та їхні представники. За даними Сеула, 2 кораблі перевозили велику кількість контейнерів і також перевозили військові вантажі між Росією та Північною Кореєю. Обмеження набудуть чинності вже завтра, 3 квітня. І станом на цю мить це всі оперативні новини, але прямий ефір триває. І далі, звісно, ми будемо говорити про не менш важливі події, зокрема і про останні кадрові ротації в українському уряді. Адже, нагадаю, увечері 29 березня президент Володимир Зеленський звільнив Андрія Смирнова та Олексія Дніпрова з посад заступників голови Офісу президента. На їхні місця одразу були призначені Ірина Мудра та Олена Ковальська. А вже згодом, за кілька годин, вранці 30 березня, згідно з указами Зеленського, свої посади втратили перший помічник президента Сергій Шефір, радники Михайло Радуцький, Сергій Трофімов та Олег Устенко, а також позаштатні уповноважені з питань волонтерської діяльності Наталія Пушкарьова та з питань забезпечення прав захисників Альона Вербицька. І от якщо згадати, що за кілька днів до цього був також звільнений секретар РНБО Олексій Данілов, то цілком стає очевидним, що на Банковій запустили велике перезавантаження, яке президент анонсував ще під час звільнення Валерія Залужного. Звісно, ми розуміємо, що запит на перезавантаження взагалі всієї української влади назрівав давно. Адже недовіра суспільства до багатьох державних структур значно перевищує зараз рівень довіри. І це цілком логічно. Але от чи зможуть ось ці кадрові зміни, які президент намагається здійснити, як бачимо поки що на свій смак, задовольнити українців? Ну і, власне, що взагалі стоїть за останніми ротаціями в Офісі президента і що буде далі? І тут також важливе питання – чи на часі саме ось такі кадрові зміни і чи, можливо, до цього причетні наші західні партнери, які також час від часу слідкують за тим, що відбувається в українській політиці, зокрема в українському уряді, та намагаються на це впливати. Тож, вже детальніше про ці кадрові зміни в українському уряді будемо говорити далі з політологом. Це Андрій Вігірінський, який долучається до прямого ефіру. Пане Андрію, вітаю. Доброго дня вам. Дякую, що долучаєтеся до нашого ефіру. Гарний такий поки що день у нас. Хочеться сказати, щоб ця болотна нечисть його нам не зіпсувала, бо я тільки встигаю слідкувати за тим, як палає, вибухає і горить там на Росії. І от дуже хочеться, щоб ще було гарних більше новин у нас. Тому сподіваюся, що так і буде. Але зараз трохи поговоримо не про бавовну, а про те, що відбувається у нас в Україні. Це не менш важливо. Я вже коротко анонсувала тему нашої розмови. Адже от березень у нас закінчився от кадровими ротаціями в Офісі президента. Свої посади втратили і перший помічник президента, і радники, там і Михайло Радуцький, і Сергій Трофімов, і Олег Устенко. Також там пішли зі своїх посад і позаштатні уповноважені з питань волонтерської діяльності, це Наталія Пушкарьова, і з питань забезпечення прав захисників Альона Вербицька. Ну і це ще не всі імена, бо, схоже, на Банковій таки запустили якесь велике перезавантаження, чи я не знаю, що там у них відбувається, давайте про це поговоримо. Чому зараз? Весна прийшла і бачимо, відбуваються такі зміни. Що ви скажете з цього приводу? Ну, давайте виходити з того, що, на жаль, попри кадрові зміни, артикуляція того, з чим люди впорались, чи не впорались,
Да, вона для суспільства не відбулася. Так само, як і не відбулася артикуляція чи мотивація того, чого очікують від нових суб'єктів. Тому, власне кажучи, ми залишаємося з вами заручниками історії, яка називається «Давайте здогадуватись, що ж насправді відбувається в Офісі Президента». Але для того, щоб зрозуміти, що там відбувається, треба зрозуміти насправді, чи ці люди взагалі протягом якогось періоду часу виконували корисну функцію, безпосередньо пов'язану із обслуговуванням інтересів і виконанням функцій президенту. Ну і, власне кажучи, тут у нас теж не такий, щоб великий простір для маневрів, ні по відношенню до пана Трофімова, ні по відношенню до пана до панів Шефіра і інших людей, ми не можемо сказати, що вони принаймні публічно артикулювали свою діяльність. Публічно артикулювали свою діяльність протягом останнього оглядного періоду декілька років. Відповідно, можемо зробити висновок, що немає сенсу зберігати людей в штаті і поза штатом, ну, якщо вони втратили свою цінність з точки зору вироблення державної політики. Якщо ми говоримо чи пробуємо прогнозувати це вже замість фактично представників самого офісу, які повинні були б чітко про це сказати, да? Але допустити про те, що очікує Україну з позиції, скажімо, нового кадрового наповнення, це питання буде знаходитись в площині змін в першу чергу не в питаннях зовнішньої політики, ну і не в питаннях оборони, а в питаннях, які стосуються, скажімо, організації життя всередині країни. Я схильний думати, що так чи інакше за зовнішню політику у нас в країні відповідає наряду із паном Кулебою, який безпосередньо є представником виконавчої гілці влади, компетенції і повноважень президента України, ще й Андрій Борисович Єрмак, і тут змін начебто ніяких не відбулося. Принаймні, з приводу Кулеби ми можемо лише, ну там, посилаючись на якісь неперевірені припущення, які оприлюднюють в різноманітних, не зовсім достовірних джерелах інформації, сказати, що питання щодо нього хоч іноді обговорюється щодо зміни його на посаді, але тим не менше, він залишається все-таки в команді президента. Чому ми говоримо про вимушені концентруватися лише на питаннях внутрішньої політики? Ну, тому що специфіка, так чи інакше, організації функціонування Офісу Президента, вона покликана забезпечувати фокус уваги президента довкола питань, які знаходяться і є пріоритетними всередині країни. Він не може покладатись на людей, які за 5 років не проявили свою достатню ефективність. Він не може покладатись на людей, які не досягли результату, завдання, щодо якого він перед ними ставив. А також тих людей, які, можливо, демонструють відмінну точку зору від тієї точки зору, яка превалює в нього, а також найближчого його оточення. Тому, як завжди, система з часом, будь-яка система, чи управління на рівні держави, чи управління на рівні корпоративного сектору, вона намагається, скажімо, укріпитись за рахунок формування вертикалі. Ну, на жаль, людей, які повинні повністю розділяти точку зору керівника, якщо керівник, відповідно, вже в силу обставин правового режиму воєнного стану, набув особливої ролі в системі управління в країні. Ну, в мирний час ми б з вами говорили про те, що є необхідність в формуванні внутрішньої політики всередині країни в забезпеченні певного балансу. Балансу між соціальними групами, між політичними елітами, між представниками різноманітних соціально-економічних страт і сфери галузі економіки. Ну, на жаль чи на щастя, це питання оціночне, не берусь судити, але станом на сьогодні пошук схожого характеру балансу, він не є пріоритетним з точки зору імплементації рішень. Доки залишається монобільшість, доки залишається уряд, сформований монобільшістю в стінах парламенту, необхідності вирахування чи проведення комунікації, чи, скажімо, віднаходження компромісів з іншими політичними суб'єктами чи суб'єктами соціального життя, вона відсутня. А тому, раз така необхідність відсутня, у вас виникає лише одна, здорова і цілком природня потреба в забезпеченні в своєму оточенні тих людей, які можуть виконувати ваші завдання безумовно і без ставлення їх під сумнів. Тому цілком вірогідно, що президент, розуміючи виклики, які будуть знаходитись в площині внутрішньої політики в Україні, це і соціальні, і економічні, і складнощі, які пов'язані, з протидією і ворогові, в тому числі в гібридних галузях, да, чи протистояння, чи в інформаційній сфері, чи в політичній сфері, чи в питаннях, протидії дезінформації і пропаганді, він консолідує свої зусилля. Ну і як наслідок, скоріш за все, саме з цим пов'язане перетворення чи певні кадрові ротації, як, в Раді Нацбезпеки і оборони,
так і в питаннях, які стосуються безпосередньо забезпечення діяльності президента України як інституції, саме в офісі президента. І мені здається, що, власне кажучи, з часом ми, напевно, повинні будемо прийти до того, щоб нам все-таки повідомили, з чим не впорались попередні особи. Тому що це така доволі нездорова для демократичної країни практика, коли осіб з керівного складу держави, зараз мова не стільки про офіс, скільки про ті кадрові зміни, які відбулися там протягом 22-24 років, і в тому числі проходили через стіни парламенту, які подавали відставку, не звітували перед парламентом про виконання своїх завдань. Це стосується і голови Служби безпеки України колишнього, це стосується, власне кажучи, і представників Кабінету міністрів України, які так само перебували на ротації. І в жодному із цих випадків суспільство не знало взагалі, в силу чого відбулася відставка. По Резнікову, припущення громадянського суспільства, це були корупційні скандали. По версії офіційного військово-політичного керівництва, жодних корупційних скандалів там не було. Це питання було внутрішньої структуризації. І ми з вами, все-таки як громадяни, бо слово громадяни, воно якраз важливе в цьому сенсі. Воно передбачає і права, і обов'язки, і право в тому числі розуміти, в зв'язку з чим, які рішення приймаються в цій країні, заради чого. Ми знаходимося в доволі такому якомусь розгубленому стані. Чому відбувається зміна кадрів? Допустимо, чи в питаннях Офісу Президента, то можна згадати того ж самого пана Кирила Тимошенка. Дехто пов'язував цю історію з якимись, знову ж таки, припущеннями про причетність його до певних зловживань своїми повноваженнями чи причетності до якихось корупційних заходів, в числі журналісти-розслідувачі публікували відповідну інформацію, а потім виявилося, що в цілому ці версії не підтвердилися, і людина зараз, якщо я не помиляюсь, знаходиться в структурі Міністерства оборони. І як наслідок, якось втрачається взагалі цінність поняття кадрових змін, якщо ви не знаєте чому, не знаєте навіщо, а потім ці люди знову повертаються, чи, скажімо, не повертаються, таке теж буває. Чи, допустимо, критерії підбору дипломатів в нашій країні. Попри те, що, звісно, запущена система ліфт, в тому числі в дипломатичному відомстві, не зовсім зрозуміло, наскільки якісним буде представництво нашої країни, якщо це виконує, допустимо, людина, яка є аматором саме в дипломатичній службі. Не знаю, як ви, але я думаю, що будь-яка людина з вулиці, якщо б їй сказала, слухай, поїдь в іншу країну, будеш представляти інтереси громадян України, української економіки, української державності, вона б задумалася з точки зору того, чи вона володіє відповідними спроможностями. А у нас якось все трошки по-іншому відбувається, тому це вносить певний сумбур в нашу інституційну демократичну систему. До речі, про корупцію. Ось ви також трохи згадали. Я не можу оминути своєю увагою та вашою те повідомлення, яке з'явилося сьогодні, зокрема від НАБУ і САП, що екс-радник Офісу Президента, його підозрюють у розкраданні 95 мільйонів гривень Укрзалізниці. Мова йде про Артема Шило. Мовляв, він організував групу, яка незаконно заволоділа 94 мільйонами 700 тисяч гривень Укрзалізниці при закупівлі трансформаторів. Причому там історія цікава, тому що там начебто це відбувалося з компаніями білоруськими, і там прослідковується слід Білорусі. І от протягом 2022 року, це вже під час повномасштабної війни, вдалося, власне, заволодіти і привласнити ці державні кошти. От що ви можете сказати з цього факту, і чи є у вас якісь дані? Виключно ті дані, якими поділилися органи досудового розслідування з громадськістю. Раз. Друге, ми з вами зобов'язані, як сумлінні і законослухняні громадяни, зазначити про те, що Центр протидії дезінформації вказує на те, що одним із елементів неоднозначних наративів чи наративів, які використовує ворог, це, скажімо, поширення інформації про те, що влада корупційно чи іншим шляхом наживається під час війни. Тому, власне кажучи, вірогідніше за все, кримінальне провадження, про яке заявили сьогодні НАБУ, не відноситься. Ми тут припускаємо і повідомляємо про це наших громадян до тих сумнівних наративів, про які говорили центри протидії дезінформації. І, вірогідніше за все, якщо там лунають прізвища, які пов'язані не лише з Офісом Президента в минулому там на рівні радників, але якщо я не помиляюся, Службою безпеки України, тому що пан Шило, знову ж таки, якщо я не помиляюсь, очолював один із департаментів, і покликаний був боронити якраз економічну безпеку і стратегічні підприємства української галузі економіки.
то вірогідніше за все, слідством здобуто достатньо доказів, які говорять про його причетність. Водночас, у нас, відповідно до Конституції України, ніхто не вважається винним у вчиненні злочину до моменту, поки не набув законної сили вирок. Тому я думаю, що захисники, ну, звісно, ми з вами переживемо і момент обрання запобіжного заходу, і момент, скажімо, який стосується розміру застави і так далі, і тому подібне. А потім ми будемо очікувати, коли в боротьбі юридичній площині і судовій площині зійдуться представники обвинувачень, які повинні довести обґрунтовані свої підозри. Ну і відповідно захисники колишнього представника Служби безпеки України, а також Офісу президента пана Шило, якщо, звісно, вони до суду дійдуть. Звісно, що такі характеру повідомлення, такого характеру повідомлення, вони повинні бути з однієї сторони демонстрацією боротьби з корупцією, що теж абсолютно важливо. З іншої сторони, вони не те, що підривають, але формують певне уявлення, ну, суспільства про систему організації влади чи людей, які реалізовують владу в умовах правового режиму воєнного стану. І, на жаль, коли вже як факт констатується факт завищення, а також, скажімо, присутність в відповідній схемі представників союзника Російської Федерації в Білорусі, а також всі інші обставини, які стосуються відповідної закупівлі і нанесення збитків, ну, суспільство формується доволі специфічне уявлення про те, що єдність, вона залишається рівно такою ж, якою вона була в перші місяці повномасштабного вторгнення в лютому та березні місяці 2022 року. Що дійсно всі інституції держави, в тому числі і державні підприємства, монополії, природні монополії, функціонують в умовах жорсткої економії і оптимізації витрат і недопущення завищень, а, ну, скажімо, функціонують в умовах, здавалося б, якоїсь нової нормальності, але цієї нової нормальності, яка допускає можливість формувати, ну, скажімо, корупційну ренту. Ми не констатуємо, ми говоримо про те, який ефект на свідомість людей, з огляду на фігуранта, з огляду на посади, які він займав, з огляду на те, як про нього будуть говорити і писати всі представники антикорупційних громадських організацій протягом сьогоднішнього дня і наступних днів. І ми говоримо, вимушені констатувати те, що громадськості, ну, скажімо, не додає схожого характеру інформація впевненості в тому, що всі люди, які реалізовують державну політику, є з чистими помислами, з чистими намірами, відфільтрованими і такими, що не мають корисливих умислів. Тому станом на сьогодні, мені здається, що хотілося, з однієї сторони, попри необхідність боротьби з корупцією, хотілося б, щоб ця боротьба досягла того рівня, коли відповідних повідомлень буде ставати менше не в силу штучних обставин, не повідомлення, а в силу природних обставин, пов'язаних із зменшенням кількості можливих підозр чи кримінальних проваджень у сфері корупції. Нам би всім цього хотілося, тому що фінансова складова життя українця, вона далека від найкращого. Фінансова спроможність бюджету чи компаній природних монополій, вона, м'яко кажучи, теж знаходиться далеко від здорового стану. Я з вами погоджуюся, і знаєте, тут ще важливий такий момент. Наш телеканал 24-й спільно зі своїм фондом часто проводить збори. Ми допомагаємо силам оборони і принагідно нагадуємо нашим глядачам про те, що можна долучатися до зборів, і просимо їх. І, на жаль, потім у коментарях під нашими ефірами українці теж часто пишуть, а скільки можна донатити, коли кожного дня ми бачимо, що хтось там вкрав, що корупція процвітає, що затримують на хабарях високопосадовців і так далі. І це теж дійсно, як ви кажете, також і підриває зараз нашу віру у перемогу і, мабуть, ставлення суспільства українського до всього того, що відбувається. Тому що люди думають, якщо ті крадуть, то чому ми тут по гривні 2-5 будемо, умовно кажучи, донатити там на нову автівку чи дрон? І дійсно, ви правду сказали, хочеться, щоб цих обставин було менше, але щоб ми і боролися з ними, а не замовчували ці факти. Бо тут є... Ви безперечно праві. Дозвольте, я буквально так. Хвилинку, тому що ви важливу тему зачепили, і мені здається, що її треба зрозуміти і на рівні державних інституцій, які в цілому намагаються якимось чином відфільтровувати інформаційний простір. Демотивація, вона в тому числі відбувається не за рахунок того, що люди вигадують історію, а за рахунок тих інформаційних повідомлень, так, про діяльність правоохоронних органів чи виявлені факти корупції, які в тому числі демонструють ці ж правоохоронні органи як результат своєї роботи. Демотивація широкого загалу, да, вона знаходиться поза межами площини того,
що ми хотіли б з вами обговорювати чи не хотіли. Ми б хотіли виключно позитивні новини обговорювати. Але якщо критична маса чи критична сукупність схожого характеру повідомлень накопичується протягом року чи двох, то у людей формується певне стереотипне упередження про те, що мій вклад, він може бути якимось чином знівельований, да, привласнений, використаний неналежним чином. А відповідно і мотивація робити цей вклад, вона так само знижується. Це ставить під загрозу всю систему управління країни в критичний момент правового режиму воєнного стану. І не можна сказати, що ці випадки поодинокі, тому що сфери, з яких з'являються відповідні повідомлення, вони є повсемісними. Від питань, які стосуються військової служби, до питань мобілізації, військово-лікарських комісій, закупівель на місцевому, регіональному рівні. Тобто вся система, таке враження, що пронизана, таке враження для громадськості складається, що вона пронизана цими проявами негідної поведінки. А все, що пропонується як альтернатива з точки зору обговорення чи оцінки відповідних фактів, це заперечення. Просто робіть вигляд, що цього немає. Це неможливо. Це просто неможливо зробити в умовах навіть обмеженої з точки зору там інформаційної кампанії, да, чи з інформаційного простору, це все рівно виходить назовні. Тому треба або намагатися вибудовувати якусь інформаційну лінію дещо відмінно від тої, яка існує сьогодні, і яка включає лише поняття заперечення, да? або визнавати дійсно, що скажімо, такі факти мають місце, і відмовлятися від заперечень. Тому це теж насправді до певної міри біль, тому що, знаєте, можна сказати, поширення інформації про якісь корупційні випадки, воно іде на користь ворогу. От як нам з вами не обговорювати повідомлення, про які написали САП, НАБУ, всі інші особи уповноважені і офіційні джерела. От як це, куди це діти? От куди це діти з дійсності? Дійсно, ми не можемо так зробити вигляд, що нічого не відбувається, тому що і тут є зворотній бік всього цього, тому що я постійно дуже активна у коментарях з телеглядачами. Мені правда цікаво, що вони пишуть, як вони реагують на наше мовлення, тому що ми ж не працюємо в рамках загальнонаціонального марафону, хоча нас часто з ним порівнюють. І якщо ми про це не говоримо, нас звинувачують. Мовляв, чому ви не розповідаєте про того, кого там затримали? Чому ви не повідомляєте про тих, хто там вкрав? А як же сини депутатів і так далі. І, до речі, я хочу тут принагідно ще один зараз фейк згадати, тому що вчора, 1 квітня, низка телеграм-каналів, тут з ними окремо взагалі проблема з цими телеграм-каналами, проросійських, а потім їх перехватили українські, почали поширювати фейковий ролик, на якому росіяни намагаються нас переконати в тому, що сини депутатів, там якось так дослівно, не пам'ятаю, можливо, ви бачили цей ролик, типу, що українці прості вмирають, а еліта відпочиває. Тобто, знову ж таки, вони намагаються нас зараз, українців, переконати в тому, що на фронті воюють тільки прості українці. А от депутати, бізнесмени та, умовно кажучи, там багаті люди, ця війна не для них. І я бачила дуже багато репостів цього всього. І найбільше, мабуть, шокує це те, що українці дійсно коментують це все, і вони так позитивно оцінюють цей росіянський ролик, мовляв, бо так в нас і є, от правда, от це теж біль. Да, я дивився цей ролик, і треба, напевно, усвідомлювати, що ворог, з яким ми, якому ми протестуємо, він насправді в питаннях інформаційних воєн і воєн, які пов'язані з настроєм чи формуванням настроєм в суспільствах, він доволі успішний і доволі майстерний. Тобто, ви бачили самі цей відеопродукт знятий за доволі високі гроші, так, на високому рівні. І, власне кажучи, він б'є по умовно тим скрепам нашим уже, національним, да, про рівність, справедливість, про війна одна для всіх, яка об'єднала всіх в боротьбі з праведним ворогом. І він в тому числі підсвічує питання, які стосуються певної нерівності, певної виключності чи певних корупційних складових, які можуть бути. Да? І насправді, мені здавалося б, що схожого характеру ролики не з'являлися і не сприймалися громадянами, да, які коментують їх і діляться ними, як такі, що відповідають їх в їхньому розумінні, да, стану організації життя в країні, ми повинні були б якраз демонструвати зовсім інше. Тоді б не було приводів пропаганди працювати з тими елементами нашого життя, які, допустимо, людям здаються такими, що є достовірними. Не було б цього,
Да, от ми з вами якось так плавно перейшли з одного повідомлення в інше повідомлення, да, що коли в когось мільйони, хтось умовно на фронті, чи хтось не має за що жити і їсти. Ну так це, от, власне кажучи, один із елементів цього ролика. І пропаганда Російської Федерації в цьому сенсі працює, ну, вже системно декілька років. І питання не в мові, навіть якої відео озвучене, а питання в тому, що вони розуміють ті фундаментальні проблеми чи протиріччя, які існують в нашому суспільстві, і вони умудряються в короткий ролик там тривалістю хвилину в їх вмістити настільки концентровано всі, що воно знаходить десь відгук в частини нашого суспільства. Так от тут якраз знаходиться в цій площині діяльність, власне кажучи, центра протидії дезінформації, да, для того, щоб протидіяти отаким характерам повідомлення, які базуються не на інформації там про корупційні діяння чи не корупційні, да, а на внутрішніх чуттях суспільства всередині країни. Тобто ми на це не завжди звертаємо увагу, ну, на суспільні настрої, максимум це соціологія. Але соціологи задають якісь такі дивовижні питання, які, м'яко кажучи, українців зараз турбують дуже мало. Ну, допустимо, візьмемо з вами питання виборів. От наскільки воно сьогодні пріоритетне в умовах там очікування активної фази російського наступу, обстрілів, які відбуваються на території південних, східних областей? Да? От наскільки вони нас зараз цікавлять? Чи замір рейтингів політики? А от питання соціально-економічного буття, воно, напевно, цікавить. З якими проблемами зіштовхуються громадяни на побутовому рівні? На тому рівні, ну, який стосується переміщених осіб, внутрішньо переміщених осіб, я не бачу такої соціології. Так, я з вами абсолютно погоджуюсь. Бо більше я скажу, що от я навмисно не хотіла показувати цей ролик, чи там в деталях його повністю розкривати, щоб таким чином не підігравати ворогу. Але я вкотре, користуючись нагодою, хочу таки звернутися до всіх українців, до всіх наших глядачів і за межами нашої країни, хто нас дивиться на Ютубі, щоб все ж таки вони теж не підігрували ворогу. Бо основна мета наша зараз з вами все ж таки нагадати українцям, що так багато тих, хто хочуть нас зараз цими роликами фейковими зламати і, знову ж таки, знаєте, посіяти ось це внутрішнє незадоволення, що ми все ж таки повинні вже розуміти. Ви правду сказали, Кремль витрачає просто шалені гроші на ось ці псоворожі, тому що Путіну, ну, не шкода не тільки на ракети, але й на пропаганду, бо він розуміє, що ця пропаганда руйнує нас не менше, ніж ті ракети. Просто ті фізично нас вбивають, а ось ці фейки, вони морально просто нас настільки пригнічують, що опускаються руки. Нам це не потрібно, тому треба стежити за інформаційною гігієною, бути уважним, обачним і розуміти, що все ж таки дзузька їм, а не Україна, бо ми таки повинні показати їм, що вони не можуть нас зламати. Пане Андрію, дуже вам дякую за те, що долучилися до ефіру і за якісну аналітику. Дякую, завжди задоволений. До зустрічі. Дякую, до зустрічі. А всім, хто дивиться, до речі, 24-й канал, я нагадую, це був Андрій Вігірінський, політолог, з яким ми щойно дуже детально намагалися розібратися, наскільки важливо зараз все ж таки дотримуватися інформаційної гігієни. Ретельно слідкувати за тим, на які телеграм-канали ви підписані та яку інформацію ви споживаєте, тому що все це в умовах нинішньої страшної кривавої війни, розпочатої Путіним, дуже важливо. Як я вже сказала, якщо з одного боку Путін намагається вбити нас ракетами, які щодня летять по українським містам і селам, то з іншого боку, ось за допомогою різних соціальних мереж, Росія намагається атакувати нас фейками. І, як показала навіть остання ситуація, ці фейки таки якось просочуються в український інформаційний простір, а мені б цього дуже не хотілося. Тому що ми з вами сильні, і ми зможемо вибити ворога не тільки з нашої української землі, а ми також навчимося аналізувати інформацію і протистояти російським фейкам, не підігравати ворогу. І це теж треба пам'ятати. Ну і наш ефір на 24-му каналі триває, тож далі ще розповім трохи про те, що відбувається у світі. Зокрема, маю таку інформацію. У Німеччині знайшлися теж ті, хто сприяли продажу турбін Siemens окупованому Криму в обхід санкцій. Так от, прокуратура Гамбурга у Німеччині обвинувачує 4 німців та 1 громадянина Франції і Швейцарії, що вони порушили санкції Європейського Союзу, коли допомогли експортувати газові турбіни Siemens з Гамбурга до Санкт-Петербурга. Про це повідомляє Reuters. Прокуратура Гамбурга наполягає на тому, що вони свідомо надавали підтримку під час організації експорту цих турбін на суму 111 мільйонів євро. При цьому вони знали, що кінцевим пунктом призначення є 2 електростанції. А тут увага – на території окупованого Кримського півострова. Давайте послухаємо. У рамках цього розслідування прокуратура Гамбурга
висунула 5 особам у Палаті з економічних злочинів Окружного суду Гамбурга обвинувачення в комерційному порушенні заборони на продаж, експорт і постачання, викладеної в кримському ембарго, а також у пособництві в цьому. Я ж нагадаю, станом на кінець 2023 року на Росії було зареєстровано 18 структур, пов'язаних із Siemens. Наразі частина з них ліквідована або перебуває в процесі ліквідації, а частина змінила власників і продовжує працювати. Тим часом канцлер Австрії Карл Негемар скликав на 9 квітня засідання Ради національної безпеки. Приводом для цього стало затримання колишнього співробітника Федерального відомства із захисту Конституції та боротьби з тероризмом Егісто Ота за підозрою в шпигунстві на користь Росії. Ці звинувачення на адресу Егісто Ота є серйозними. З одного боку, ці звинувачення тепер повинні бути розглянуті судовою владою. З іншого боку, необхідно оцінити і з'ясувати ситуацію з безпекою в республіці. Ми повинні запобігти тому, щоб російські шпигунські мережі загрожували нашій країні через проникнення політичні партії або мережі. Колишнього офіцера вже реформованого Федерального відомства із захисту Конституції та боротьби з тероризмом Егісто Ота затримали в Австрії у п'ятницю. Все через зловживання службовим становищем та введення розвідувальної діяльності на шкоду Австрії. Тож суд ухвалив узяти його під варту. І за даними слідства, Ото ніби передав російським шпигунам вміст мобільних телефонів високопосадовців австрійського МВС, а його колишній зять, який, як вважається, сприяв в цьому злочину, також затриманий. Тож, як бачимо, Кремль все ж таки має ще багато своїх рупорів у світі, зокрема, кривава рука бункерного диктатора може дотягнутися і туди, де б здавалося, вже не повинно бути і російського сліду, але маємо те, що маємо. І це вкотре свідчить про те, що ще більше сьогодні світ повинен усвідомлювати те, що Путін насправді не зупиняється, і він намагатиметься робити все, щоб не тільки Україну все ж таки захопити, але й, зрештою, і ті країни, якими зазвичай погрожує його путіністи-пропагандисти у своїх брехливих телеефірах. Зокрема, мова йде і про країни Євросоюзу, тому що знаємо, що вже не раз пропагандисти казали про те, що вони, в принципі, там готові і на Францію, і на Німеччину йти, і так далі. Тому треба дійсно бути тут пильними зараз також усім службам і в Євросоюзі. Ну от в Україні правоохоронці викрили контрафактний оборот спирту та цигарок на понад 8 мільйонів гривень. На жаль, так, в Україні у нас теж ще є ті, з ким потрібно боротися. Так от, 400 літрів спирту, 100 тисяч пачок цигарок та 50 кілограм подрібненого тютюну було вилучено в столичному регіоні військовослужбовцями Держприкордонслужби, СБУ та співробітниками БЕБ. Підакцизний товар на 8 мільйонів 300 тисяч гривень виявили, відпрацювавши оперативну інформацію в автівці «Опель Вівару» і на складських приміщеннях, які використовували зловмисники. Товар вже вилучений, кримінальне провадження триває. Тож, також далі буде гучне, я думаю, повідомлення з приводу того, яке покарання понесуть порушники. І, знаєте, ми сьогодні у цій інформаційній годині говорили дуже важливі слова і обговорювали теми, які зараз, мабуть, мають бути дуже актуальними, про які потрібно говорити на рівні з ситуацією на фронті. Тому що, коли в одних ефірах ми з військовими експертами аналізуємо, що відбувається зараз на різних ділянках фронту, постійно повідомляємо, як там непросто нашим силам оборони, і розповідаємо про те, як захисники та захисниці України роблять все можливе і часто неможливе для того, щоб протистояти російській агресії, для того, щоб зупиняти ворога. Тут також важливо не забувати, що поки Збройні Сили роблять все там, що від них залежить на фронті, ми тут у тилу повинні їх підтримувати. Тому тут дуже важливо було проговорити про ті ключові моменти, якими зараз Росія намагається нас з вами зламати, зокрема і про пропаганду. Тому що усі ці фейки та різні такі постановочні кадри, якими Росія атакує українців у соціальних мережах, вони що роблять? Вони підривають нашу з вами віру у перемогу. Вони підривають нашу з вами віру в Україну. А це нам зараз дуже не потрібно. І не тільки зараз. Тому що наша сила в єдності. І щоб там не було, ми тут самі розберемося в своїй країні, демократичній країні, найкращих в світі людей, що нам робити. Зрадників ми самі знайдемо та покараємо. І вони будуть перед законом відповідати за всі свої злочинні дії, тому що ми не Росія.
Але давайте все ж таки залишатися вірними собі, Україні, своїм основним моральним принципам і не забувати, що зараз головне – це наш зовнішній ворог. А це Росія та Путін, які намагаються знищити Україну. І якщо ми будемо десь там задумуватися над тим, а можливо дійсно є там щось в тих словах пропагандистських «ні, немає». Ми повинні стояти на тому, що все, що зараз ми маємо зробити, це перемогти у цій страшній війні. Тому що Путін не зупиниться і надалі він бачить, що в нього не вдається взяти нас силою. Ви тільки уявіть, він реально розуміє, що силою він не може нас взяти, бо ми їм не по зубам. Звісно, вони вирішують атакувати нас фейками. І морально зробити все так, щоб ми з вами просто опустили руку. Мовляв, якщо ми не опускаємо зброю, то ми швидше схилимо голови, станемо на коліна і опустимо руки. Ні, такого ніколи не буде. Але якщо ми будемо з вами єдиними, будемо сильними, будемо любити Україну, дбати про Україну, берегти себе і берегти Україну. Тож на цьому я і буду завершувати цю інформаційну годину, дуже насичену і головне – я хочу, щоб почули ці слова, зокрема всі ті, хто часто коментують наші ефіри, пишуть під відео, та скільки ж можна донатити, коли там хтось десь при владі у владних кабінетах краде. Дійсно, якщо ми всі зараз будемо задавати собі таке запитання, якщо ми всі просто перестанемо підтримувати сили оборони, то я думаю, вже просто наступного дня нам взагалі не буде про що говорити і що обговорювати, тому що ми просто втратимо і себе, і свою Україну, і, власне, мирне життя у нашій Україні. Тому ще раз, давайте все ж таки з вами пам'ятати, що зараз головне, а це боротьба з Росією. Ось так от. Ну і на цю мить у мене все, але я повернуся в ефір буквально за кілька хвилин. І, звісно, ми продовжимо говорити про все важливе і поговоримо і про ситуацію на фронті. Тому залишайтеся з 24-м каналом.